Лёшка, ну давай. Давай. Всё, давай. Давай. Давай, давай. Мы с тобой. За всіма пройденими ікс-випробуваннями вже сумує Олексій. Від думок про ймовірну відмову чоловікові стає моторошно. Хоча й стараюсь знати ті мислі подальше, але все одно вони у мене сідають в голові. Все одно треба там чуть-чуть думати. Всі прийшли за одним сюди. Сюди. Леш. Це чистий експеримент був сьогодні. От сьогодні хто пройшов іспит, той далі. Іспит сьогодні ти не склав. Ти не останній сьогодні був на нашому іспиті, але я думав, що я тебе візьму в трійку. Тобі не вдалося мене переконати. Удачі. Спасибо. Неужели его не взяли? Такой хороший парень. Спасибо тебе. Спасибо. Привет передавай своим девчонкам. Обязательно. Спасибо тебе.